ми поважаємо особисті кордони Måneskin. Світові зірки куди їздили? Москва. Нас захейтять, я тобі кажу. Що із того видання, що із того хвороб. Пісня – топ. Колаборація – крінж. Все, закрили тему. Поїхали. А потім вона мені буде казати, що вона не альтер-его Даміано. А Україн сидить і плак-плак. Я сьогодні на стервозному, да? Запорука класних проєктів – це класна команда. Весь світ Весь світ. був з нами. Вокалісткою гурту Måneskin стала українка. Вибачте. У них немає почуття власної гідності. Всім привіт! На зв'язку команда Måneskin Ukraine, і це черговий випуск Cool Kids Podcast. Сьогодні в нас випуск буде нестандартний, він буде відрізнятися від попередніх, адже в гостях в нас людина, яка вплинула на розвиток української частини шанувальників Måneskin, людина, яка займає одну з найголовніших посад в команді Måneskin Ukraine, моя найліпша коліжанка, людина, яку я обожнюю всім серцем, людина альтер-его, якої являється пан Даміано Давід, Дашуля Спарроу. Блін, мені так приємно. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухай, ну нарешті. Раді вас бачити в нас в гостях. Ти не уявляєш, як я рада бачити себе у тебе в гостях. Нарешті. Ну, розумієш? Як тобі сидіти в кріслі мені гостя, взагалі а не супер. за кадром? Взагалі супер. Я вже там застоялася за кадром, і нарешті я увірвалася, знаєш, в твій етер. І яка твою заявочка? компанію. Заявочка на побєду. Ну, я не знаю, може я колись стану ще й другою ведучою разом з тобою, ми когось розберемо на ниточки. На натальну карту. Хоч на натальну карту розложимо взагалі Ми без питань. всюди спіци. Давай розкажемо сьогодні, який буде в нас випуск, чому він буде не схожий на інші, і чому він буде відрізнятися, чим саме він буде відрізнятися. Ти вже знаєш? Ну, я трошечки догадуюсь. Здогадуєшся? Чуть-чуть. Сьогоднішній випуск буде відрізнятися тим, що ми з тобою разом будемо відповідати на запитання, а всі ці запитання були взяті з аудиторії, української аудиторії, всі запитання, які вас найбільше цікавили. Сьогодні ми їх розберемо, сьогодні ми дамо на них відповідь, і нарешті. Ми будемо з вами максимально відвертими. Запитання буде нам задавати Вероніка. Давайте поаплодуємо теж Вероніки, бо це її дебют. Це її дебют, і я думаю, що в нас вийде дуже комфортний випуск. Да. Адже... Це будуть такі посиділки. Да, посиділочки, тільки... Ну, ми з тобою планували, але не спланували. Не спланували. Як ось іншим разом? Окей. Тож, давайте починати. Давай, поїхали. Давайте починати. Перше з запитання. Давай. Ми готові. Головна тема, яка хвилює всіх українських фанів – концерт. Концерт відмінений чи перенесений? І чи планується зміна майданчика на більший? Концерт в Києві. Ми йдемо на нього. Звісно, ми йдемо по-любому, як тільки вони приїдуть, а вони доїдуть. То ми йдемо. Тому що, Аполінарі? Концерт? Не скасований. Концерт перенесений. Я дуже сильно прошу на монтажі отакими величезними буквами, отак, поверх мене, перенесений. Не скасований. Адже дуже було багато запитань, і люди дійсно питають, куди здавати квитки, де повертають гроші. Ну, це взагалі дуже багато з приводу цього питань. Я не розумію, чому здавати квитки. Офіційний представник площадки організатора, вони заявили, що концерт перенесений. Він досі висить. Він очікує свого часу. Так. Ми, мені здається, говорили про це в випуску зі Стефі. Так. Якщо я не помиляюся, Так. ми говорили про те, що він буде, але він просто чекає свого часу, і цей час настане обов'язково під мирним небом України. Ми влаштуємо свій італійсько-український шум. Так. Ми рознесемо всіх Ми і станцюємо все. на бензині. Ми станцюємо на бензині, тож
Головне чекати. Головне, а я вам скажу, от останній раз, не здавайте свої квитки, не викидайте, не видаляйте повідомлення з вашого мейлу. Концерт буде. Він буде ще, приміточка дуже важлива. Всі квитки, вони будуть дійсні. Це от теж дуже багато запитань було. Всі квитки, вони будуть дійсні, тільки зміниться дата. З приводу майданчика поки що невідомо, можливо, він збільшиться, можливо, він зменшиться, тому що, на превеликий жаль, він може зменшитися через те, що люди або виїжджають за кордон, або залишаються за кордоном. І тут вже справа, я думаю, що це від нас не залежить. Ми не можемо нічого наразі ми офіційно... на це не можемо вплинути. Да, наразі офіційно ми не можемо сказати да або ні. Тобто тут потрібно слідкувати за нашими соціальними мережами, за соціальними мережами гурту і соціальними мережами площадки, яка буде це все організовувати. Так, це було в нас перше питання. Пішли? Добре. Продовжуємо. Квитки будуть доступні ще до продажу? І чи планується збільшення їх кількості? Дивись, я думаю, що вони будуть. Мені здається, що вони все ж таки організатори, вони зроблять якесь підтвердження для вже власників квитків. І ті квитки, які будуть не підтверджені з якихось причин, я думаю, вони от будуть ці місця будуть перепродані. Мені теж так здається, але наразі інформації ніякої немає, тому що, знову ж таки, час потрібно чекати, потрібно терпіння для цього всього. От я найбільше, що я хочу, це щоб у вас було терпіння. Ми самі вже не можемо дочекатися, ми самі вже кожного разу уявляємо, як це буде, як це буде масштабно, як це буде круто, але лишилось почекати. Наступна тема, яка цікавила нашу аудиторію. Підтримка України. Відомо, що гурт присвятив пісню «Газолін» в підтримку українців та виконує її під час світового туру. Які були ваші перші емоції після цієї новини та загалом від самої пісні? Вау! Я пам'ятаю, як я вперше, не всю пісню ж одразу ми почули. Да, шматочок був в Інстаграмі для оцього... Stand Up with Ukraine. Да, я пам'ятаю, я даю тобі можливість висловитися першою, тому що ти сьогодні все ж таки в кріслі гостя. Тож... О, Боже, дякую тобі. Я чого пам'ятаю, тому що я була в засланні. Мене відправили з країни рідні, коли почалася все це катавасія, ця війна. І я пам'ятаю, сиджу в парку в Варшаві, і лє дощ, знаєш. Я сиджу як грустний котик. Ні, тоді ще, мені здається, не було. Не було. Я просто кажу, що я сиджу як грустний котик. Хник-хник. Гортаю сторіночки там в Інстаграмі, ленточку. І тут просто натикаюся на цей пост, там, де вони зробили шматочок, відео. І в мене просто, мене переповнили змішані трошки такі почуття, тому що, по-перше, мені було приємно від того, що все ж таки вони обрали сторону справедливості, правди, вони стали на наш бік і підтримали нас так масштабно, так мощно. А з іншого боку, мені стало так сумно, тому що вони нас от саме згадали в тому контексті, що в контексті війни. Не в гарному, там в якомусь класному контексті, що Україна проводить, можливо, класні фестивалі музичні, а от саме в контексті війни. Тому від цього от мені стало трошечки так сумно. У мене аналогічно, тому що я пам'ятаю ці емоції, це був вечір, от я це точно пам'ятаю, я була вдома, і тоді, якщо я не помиляюся, то був самий оцей пік початку, не було, точніше, жодних емоцій позитивних, якихось емоцій, де можна знайти якусь надію на подальше. І тут я пам'ятаю, що я бачу цей пост, я бачу ці фрагменти, які перетинаються з кадрами Måneskin.
фрагменти того всього, що відбувається в нас, відбувалося і в 2014 році. І просто у мене були емоції, знаєш, дійсно, от я відчуваю, що мені радісно, як би це не звучало дивно, через те, що вони окремо сказали Україну, ми підтримуємо Україну. І ми за Україну. І одночасно у мене було, що, чому саме через ці події ви про нас згадуєте? Контекстність не та. Хочеться, щоб ви згадали, що, Україна, ви такі класні, ви такі круті, ви такі сильні, все, ми до вас приїжджаємо на фестиваль, на один, на другий, на третій, але... сталося, як сталося. Але я казала, що як би це не звучало грубо, але, можливо, це наша можливість висловити, донести цей меседж, добитися до них, достучатися, що ми такі самі окремі шанувальники, як Бразилія, як Італія, як Японія. Ми окремі, тому що до цього, ти пам'ятаєш, як нас змішували. Нас не просто змішували, більшість артистів вважало, що ми це і є русня, що це одне єдине. Це не одне єдине. Русня – це не ми. Тобто... Так, от вам заявка. Така заявочка. В тізер, будь ласочка. Насправді, це ж дійсно так. По-перше, нас коли відокремили в турі, так, Україну, Київ, тоді вже стало... тоді це був... Вау, супер, тому що у нас світові зірки куди їздили? Москва. Камон, що таке Москва? Ні о чому. Болото. Москва – це болото. І коли, сказали, що вони будуть в Києві, коли вони включили Київ в світовий тур, вже тоді вони відокремили нас. А потім вони прям так, поставили точку. Точечку, да. Давай щось веселе. Давай щось таке, щоб ми прям залетіли в тренди. Угорнули. Я по тексту. Давай по тексту, так по тексту. Чи дійсно гурт відмінив концерт на болотах? І чи можна вважати відміну там концерту як громадську позицію гурту щодо Росії? Звичайно. Так. Це просто... Отакими величезними літерами, будь ласка. Так, концерту на болотах не буде. Не буде. Це Ніколи. Написано Все. чорним по білому в заяві Måneskin. В офіційній заяві Måneskin. Де підписувати Роздруківка лежить у нас вдома. Да. Це було, вони викладали чи окрему сторіс, чи я не пам'ятаю, чи навіть файл якийсь, де вони писали, що ми перенесли тур через ковід. Спочатку через ковід. А внизу потім вони написали, що але концерт в Україні перенесений, а концерт на болотах скасований. Тобто, що ще треба? Все, не буде ніколи. Не буде. Все. В них єдиний, який концерт тільки може бути, це концерт Кобзона. На який вони скоро відправляться. Всі. Поголовно. Так що, в принципі, тут, мені здається, громадська позиція, ми забули сказати. Це, мені здається, на мою думку, на мою особисту думку, я хочу зараз наголосити, що це наша особиста думка, не значить, що ви маєте до неї прислухатися або її поважати. Ми просто висловлюємо свою думку, ми маємо на це право, і я особисто вважаю, що Måneskin таким чином показали, що вони проти тероризму, вони проти вбивств, і вони за Україну. За Україну. Вони не лишилися нейтральними. Вони за Україну. Тобто проти Росії. Їх політична думка... Це громадська позиція, їх чітка, мені здається. Дуже чітка. Вони за Україну. Тому що є такі нейтрали, знаєш? Що вони не лишилися, це, знаєш, політично нейтральними. Що вони чітко висловили, за кого музика вне політики. Кому в деяких є. Кому як. А ми We're gonna dance on gasoline. Тож цим все сказано, мені здається. І прапорами так само. Наступне питання в студію. Яке ваше ставлення до колаборації гурту з особою, яка відкрито висловлює підтримку ідеології комунізму? О май гад. Це крінж.
This is cringe. Це страшне, слухай, ну просто ні, окей, да, він відомий гітарист, окей, але те, що вони його обрали в колабу собі, ну це ні до чоточки Менеджмент. не саме гурта, як менеджмент. Так, це менеджмент. Менеджмент чомусь вважає, що це прям, ну, от, неважливо взагалі, типу. У мене думка така, що я читала дуже багато повідомлень людей, коментарі, що саме на цю тему. І люди кажуть, більшість людей, ну, ясне діло, що завжди люди діляться на два лагеря. Але більшість людей вважає, що, знаєш, в колабораціях немає такого, рідко буває таке, тим паче за кордоном, що люди зважають на політичну позицію. Це в нас зараз стало гострим, найпершим питанням, тому що це те, в чому ми живемо. І я думаю, що вони не знали, і, можливо, вони дізналися тільки після того, як цьому дали розголос. Але вони не надають цьому значення абсолютно. Ну, вони дали свою чітку позицію. Так, ну ми орієнтуємося на позицію гурту. На них. Ми орієнтуємося і завжди будемо орієнтуватися на їх словах, на їх діях і на їх позиціях. Так. Позиції інших нас мало хвилює. Ну, тому я думаю, що тут таке питання. Плаваюче, звичайно, але, ну, не знаю. Це крінж. Все. Оце все, що я можу сказати. Пісня – топ. Колаборація – крінж. Я цю людину не сприймаю і, будь ласочка, Томас раджу. Ну, який тур? Якщо ти це дивишся, який тур з Томом Морелло? Я не знала. Реально тур з Морелло? Ну, він же ж його запросив в тур. Отмена. Охрана. Ніяких. Отмін. Це що за музикальні паузи сьогодні? Я не знаю, у мене сьогодні музичний настрій. Тож, да. Я думаю, давай ми з тобою трошечку, тут така тема в нас. Гостра. Пішла так гостра така тема. Найважливіші питання, от ми прям дали чітку відповідь. Топові. Я сподіваюся, що люди тепер не будуть перепитувати по 1000 разів. Давай ми з тобою, напевно, зробимо це грати? як інтерактив. Ні, ми не будемо грати. Ну, бо в нас сьогодні серйозний випуск. Так, ну ти ж знаєш, що я така азартна. Я знаю, але сьогодні в нас випуск особливий. Як я вже сказала, він відрізняється від інших, тому ми далі продовжимо з тобою відповідати на питання. Ну, давай. Але це будуть питання, от прям питання списані з коментарів. Не перефразовані, прям з коментарів. Ми можемо з тобою... Ми по черзі будемо чи як? Я не знаю, ми можемо з тобою вирішити, або ми по черзі... На чувачі кинемо? Ні, давай не будемо. Ми серйозні люди. Або по черзі ми з тобою відповідаємо, або відповідаємо разом. Я думаю, що ми будемо відповідати разом, а тягнути тоді по черзі. Давай. Я перемішую. Я тобі право першості даю. Мені? Ну да, ти мене запросила, ти гостинна господарка, давай. Ой, мати рідна. Скажіть мені, будь ласка, а ви питання, вмієте скорочувати, люди? Там на всю на карточку, на всю? Давай. Ну, не на всю, але майже. Тихо. Так, якби Måneskin промовчав... Ми продовжуємо, ти бачиш? А ми продовжуємо нашу тему. Якби Måneskin промовчали щодо війни в Україні, чи підтримали Росію, що було б з вашою спільнотою? Яка була б ваша реакція? Продовжили б ви їх слухати? Ні. Ну, це однозначно, ні. Ти б не продовжила їх слухати? Я б їх видалила з усіх своїх плейлистів, з усіх підписок. Ну, ні. Для мене немає цього. Типу, знаєш, не все так однозначно. Типу, якщо мій якийсь улюблений гурт там підтримав Рашку, і типу, я така... Зробимо мої рожеві окуляри ще рожевішими. Ні. Я б це отак викреслила б життя. У мене, знаєш, така думка, я от читаю запитання, да, і мені просто цікаво інколи стає,
Як себе взагалі відчувають на Рашики? болотах? Да. От, ну, тобто вони, ну, ситуація яка? Їм чітко в обличчя сказали, що ви терористи. Ваш улюблений гурт, ваші кумири сказали, що ви терористи. І сказали, що ми до вас не приїдемо. І наскільки мені відомо, їм не повернули гроші Ні. за квитки. Ні. Ну, типу, вони такі, Та ладно. та ладно. Ти знаєш, чому так стається? В них немає почуття власної гідності. Вони, бо ці почуття викоронили, знаєш, от з самого маличку, з самого дитинства, в них немає почуття гідності. Ну, типу, ними керують, їм кажуть, що ви гівно, ну, і вони так і живуть. Типу, і навіть їх кумир каже, ну, ви терорист, камон. Все. А вони продовжують їх слухати, продовжують стверджувати, що Гасолін – це не для України, це не про Україну. Я читала десь, мені здається, що це мені хтось скидав з їх оцих руснявих пабліків, що вони писали, що це взагалі пісня була створена для якоїсь рекламної штуки, знаєш, і що вона була написана багато років тому. Прикинь? Вони вміють користуватися Google Translate? Хоч? Ну, а який Google? На болотах нема Google. Ну, через словарик хай перекладуть. Так чекай, вони тоді перекладали якось зовсім по-іншому. Ти пам'ятаєш, ми тоді в команді обговорювали, що вони переклали сенс зовсім по-іншому, і вони, де там слово «діти»? Вони приплели туди дітей. Ну, ти пам'ятаєш хоча б там слово «бейбі» чи «кіт», щось таке? Ні. Там немає взагалі цього. Про дітей не йдеться. Ну, знаєш, кожен... Я художник, я так бачу. Так, кожен дрочить як хоче. Ну. Тобто... Ми відверті. Вони бачать це так. Вони, я навіть, в мене немає на них ні слів, ні емоцій. Це біосміття, яке засмічує нашу прекрасну планету. Ну, все. Амінь. Так, ну що, продовжимо. Я думаю, що запитання, ми дали на нього відповідь більш ніж чітку. Тепер? Ну, я б теж. До речі. Да, я скажу, а то я так, знаєш, Пішла. плавненько з'їхала з цього. Я думаю, що я б не слухала. Бо у мене є таке, знаєш, це можна назвати почуттям отут десь всередині, або можна назвати совістю, що я не можу слухати людей, які сказали, що ми підтримуємо те, щоб вас вбивали. Твій народ, твою країну. Мені совість не дозволить слухати таких людей. І просто щось про них навіть дізнаватися, або просто на них дивитися. Це бред. Саме так. Тепер я? Тепер моя? Да, давай тепер ти. Вау. В мене коротенько. Так. Плануєте якось далі розвивати або оновлювати подкаст чи робити нові проекти? Ми сьогодні оновили трошечки подкаст. Вже почали. Ми вже почали? Що ти? Розкажи. Збираєшся оновлювати? Оновлювати подкаст, в принципі, ми вже цим зайнялися. І я думаю, що ми далі продовжимо експериментувати, тому що в нас є наброски буквально сьогодні. Під час зборів сюди в нас з'явилася ідея, дуже крутезна ідея, і ми сподіваємося, що наступного випуску, давай такий спойлер, наступного випуску ми її втілимо. Да, там прям щось дуже-дуже сильно особливе. Це буде круто, просто. Це буде ексклюзивний випуск. Ми його зробимо один такий. Один такий, так. Да. Можливо, вам сподобається, можливо, ми зробимо окремо потім з цього шоу. Хто знає. Да, тож, але подивимося. Да, подивимося. А що стосується нових проєктів, там було запитання? Да, нові проєкти. Нові проєкти? Прямо от нові. Нові? В нас є один проєкт, ми з тобою вчора говорили на етері, на прямому ефірі в Інстаграмі, що в нас запланований один проєкт, але ми не будемо розголошувати його сенс, його подробиці до того, як це станеться або не станеться, тому що
це, напевно, буде той проєкт, який від нас буде залежати малість. Мінімально. Да. Тут ми зробимо все можливе, але остання відповідь не за нами, і рішення, чи буде існувати цей проєкт, чи взагалі він станеться, тут ми без... Нас хрестимо пальчик. Щоб все сталося. Да? Да. А ти що? У тебе є якісь ідеї? Давай, закидуй зараз, що в тебе в голові, які ідеї на нові проекти? Ну, слухай, у мене ж, я ж як головний менеджер Måneskin Ukraine Shop, у мене постійно голова кипить всілякими проектами. Зараз... Розкажи нам, коли нова колекція, що за колекція? Ой, прям незабаром, це літня буде колекція. Вона буде не така, як була всі попередні наші колекції. Будуть прям, це буде... Пушка, ракета. А колаборації будуть з магазином? Бо люди питали, я читала, що... Ми думаємо над цим. Ти ж сама знаєш, там постійно голова шумить від думок, ми постійно щось думаємо, щось продумуємо, щось робимо, у нас постійно якісь ідеї, нові. І треба просто зараз нам якось сфокусуватися на чомусь, визначитися. Ми вчора з тобою майже визначилися. Да. А тепер справа за дизайнером. Ти знаєш, у мене тільки що з'явилася думка. Ти уяви, як би було круто, якби одного разу сталася колаборація між Måneskin Ukraine Shop і Måneskin Official Merch. Так воно колись станеться. Це було б круто, це було б класно, це було б щось таке, знаєш, і наш стиль підтримувався, вишитий. І Måneskin. Я завжди кажу, що нема нічого нездійсненого, треба тільки працювати. Ми будемо робити все, що від нас залежить і не залежить для цього. Будемо до цього йти. Це наша одна з нових мет, хотіла сказати. Мет. Дякую. Ми закриваємо все. Закриваємо, відкриваємо. Заміна можна? Відкриваємо словарик, шукаємо. Шукаємо слово. Ви зрозуміли, я думаю, що ви зрозуміли. Да? Давай. Давай ти мені перемішаєш, щоб мені дістати щось мале. Ще раз мені треба отако. Давай. Бара-бара-барам. Ти на приколі? Знову. Ти серйозно? Я не знаю, також сталося. Так. Якщо б ви зустрілися один на один з учасниками гурту Måneskin, яке б ви задали їм питання? Кожному з них. Прям кожному? Да, написано кожному, але я б задала одне питання їм усім. Мені здається, зараз буде... Давай вголос. Ментальний зв'язок. Коли ви звільнено Лео? Да, коли ви звільните Лео? Лео. Бабку ту. Бабушку Лео. Коли це вже станеться? Я не знаю. Я чекаю. Коли він просто піде. Або його підуть. Я вже не можу. Ця людина бляха. Не туди повертає. Нас щас захейтять просто. Не туди повертає. Фільтруй, пожалуйста, фільтруй, будь ласка, я тебе прошу. Ти знала, кого ти запрошуєш? Ладно. Ні, по факту. Не буду казати, що Лео такий класний, він такий ромашка. Мальчик ромашка. Ні. Мені не симпатизує ця людина. Тут я з тобою повністю згодна, тому що я так само, мені здається, що всі знають нашу позицію, нашої команди, з тим, що ми викладали, які пости ми викладали. Ми казали про те, що ми цю людину не сприймаємо як людину в першу чергу, тому що це людина проросійських поглядів, людина, яка підтримує зв'язок з русньою, з Рашкою. Після початку повномасштабної зливає їм контент, постить цей контент на сторінки гурта. Це ж взагалі нонсенс. Сторінка офіційна гурта постить... Не офіційного гурта, давай ремарочку, не офіційного гурта, а у Вік було точно.
якщо я не помиляюся, у Дам'яну щось теж проскакувало, Я не тому, пам'ятаю. тут... У Дам'яну я не пам'ятаю. Яро пам'ятаю, як у Вік, Вік. на Fashion Week вона. У Да. Вік на Fashion Week. А масло масляне. Давай, твоє альтер-его. Яке б ти задала питання своєму альтер-его? Коли він видалить тянок зі свого тіла? Або хоча б перебий. Ну, чувак, ти ж можеш перебити їх, забити чимось класним. Якщо в тебе немає контакту класних татуювальників, Welcome я to не Ukraine. залишу свій номерок. У мене є класний татуювальник. Вінницянки – це біль. Це Да. біль. Ну, до речі, я не проти того, що там багато хто проти, що він так забивається. Будь Я- ласка, подивіться Я на не це. проти цього. Ну, типу, мені подобається. Я забита доволі сильно. Я планую продовжувати. І я не проти того. Мене дуже харять ці тянки. Це моя Цитянки? Цитянки. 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 Щось не туди ми пішли цитянки. А мене вони харять. Ну, я б йому таке задала питання, хай би він колись та й видалив би їх. Я би перефразувала це питання, я би запитала, в чому прикол їх? В чому їх прикол? В чому прикол їх стилю? Ну, тому що стиль таке відчуття, що нас захейтять, я тобі кажу, Ні, нас ну, все, після слухай, цього ми Я ще можу більше, ніж скандалісти. заступитися і аргументувати. І Ну, вони нацарапані. Ну, вони це як Стиль. це як набросок. Мені здається, він збирався або може збирається, а може потім передумав. Це могло бути дуже імпульсивне рішення. Знаєш, як я б'ю татуювання? Мені прийшло в голову, слухай, хочу татуювання. Все, Pinterest, поїхали. Погнали. Ми дзвонимо нашому майстру, і все. Це могло бути імпульсивне рішення. І, так, отак сталося. І таке в житті буває. Відстояла. Відстояла. Жесть. Давай для Вік подумаємо. Для Вік. Запитання для Вік. Яке можна задати запитання? Я для Ітана давай. придумала. Ти для Ітана придумала? Да. Я придумала для Ітана. Єдине Єдине запитання. Я сподіваюся, чоловіче, я сподіваюся, ви не божевільний і ви ніколи не обріжете своє шикарне волосся. Ти що? Тьфу-тьфу. Ніколи. Це не можна буде пробачити йому, якщо він обріже своє волосся. Там таке волосся. Просто. Ми Дам'яна, я не знаю, як пробачили за його волосся. Він імпульсивний. От тобі і відповідь на тянок. Да, це імпульсивне було рішення. Він так, йому звеліло його серце. Сьогодні хочу під 0. Завтра хочу в червоний. В червоний. Їду на матч Роми. Червоно-жовтий. Все. Чому б і ні? Чому б і ні? Я не можу, слухай, придумати для Вік щось. Я б у неї запитала. Я б щось з діджей-сетом. Да, от я б у неї без її. запитала, чи вона хоче прям перекваліфікуватися з бас-гітаристки гурту на діджея. І я б запитала, знаєш, що в неї? Я б запитала, чому вона вирішила з хобі зробити справу для заробітка. Це ж справа для заробітка, вона їздить в тур і заробляє. Чому вона так вирішила? Я б таке питання задала. Давай. Тамасіта. О, Боже. Нащо ти поїхав в тур з Морелло? А він погодився? Він виступав на одному на концерті з ним. Виступав на його концерті. Я не знаю. Я не пам'ятаю, що це було, але я точно пам'ятаю, що ми тоді в команді сиділи і такі. Ми були трошки в шоці. Давайте не про сумне. Далі. Поняла. Треба вміти. Людина, яку б ви хотіли запросити на подкаст, і яку б не хотіли запросити на подкаст. Давай. Я? Ти. Одну треба назвати? Да, одну, толпу. Одну людину назвати, яку я хочу бачити в нас на подкасті. Хотіла побачити на подкасті, і одну людину, яку б не хотіла бачити на подкасті. Точно все її розжовувати. Точно кажу.
точно кажу, що людину, яку я б хотіла побачити, отак, як я зараз бачу тебе, подивитися цій людині в очі і поговорити на найважливіші теми соціуму, це Меловін. Так. Моя офіційна заява. Це от кого б я дуже сильно хотіла побачити. А кого б не хотів? Тобі казати, кого я не люблю, чи просто кого я б не хотіла? Кого б не хотіла? Давайте не Кого будемо ти не любиш? продовжувати оцей клубочок, за який нас потім зберуть люди клубочок і будуть з цього клубочка витаскувати отак по ніточки і нас хейтити. За це все. Тоді можеш не казати. Давай ти скажеш, кого б ти хотіла, а потім я скажу, кого б я не хотіла. Я б хотіла Go Away. Катю. Катюшу, так. Мені вона мені дуже подобається, прям її вайб, вона така, ти знаєш, рок-н-рол. Да, це було б цікаво. Я думаю, було б цікаво. Ми б дізналися щось таке ексклюзивненьке, да? Капнули б. Да. Тож, народ, обов'язково пишіть Каті в соціальні мережі, щоб вона приходила до нас на подкаст. Скидайте оцей вирізку цю, або просто пишіть, приходьте до Måneskin Ukraine на подкаст. Так, у нас класно, у нас цікаво. Да. Кого б не хотіли. О, Боже. А от тепер по скандалі. Мені здається, що ми по скандалам, знаєш як, потім, в коментарях, мені здається. Давай я скажу так, кого б я не хотіла, чому? Поясню. Тому що я не думаю, що ми зможемо зійтися в думках з цією людиною, в позиціях. Я розумію, що у всіх нас різні думки і позиції, але я думаю, що це прям був би максимально незрозумілий випуск. Тіна Кароль. Звідки воно вийшло? Можна я піду, будь ласка? А вона б до нас і не прийшла, бо так закінчу. Вона б не прийшла б. Можна мені випити, будь Я не ласка? знаю, нема людини, типу, what the fuck? Ну, нема людини, яку ми всім раді. Нема людини там прям, я не знаю. Таку, щоб я прям, ні, ти все. З ким ти не представляєш наш випуск? От чому так сядемо, будемо говорити про Måneskin. Ну, і ясне діло, що про цю людину теж. Що, тільки я маю страдати? Тільки мене мають хейтити? Я відгрібаю за всю команду, так? Да? Слухай, я не знаю. Я не знаю. Давай, Півоваров. Слухай, стихійні. З Півоваровим би я поплакала би. Ти, а я ні. Типу... Я вже двох назвала. З Півоваром. Я качусь в прірву. Слухай, багато артистів, з якими ми зовсім, не перетинаємося. Я не уявляю в цьому кріслі Джамалу, до прикладу. Хоча вона була на Євро, але я не бачу. Немає там точок перетину, щоб ми про щось з нею побалакали. Але це не є людина, яку би я не хотіла там запрошувати. Ні, нема такого. Я думаю, що, давай скажемо чітко, що нема такого, що ми б не хотіли. Так. По-перше, от завжди люди чомусь думають, що це так просто взяти і пригласити, або не пригласити людину. Є такі моменти, як менеджерські моменти, і людина може погодитися, або вона може не погодитися. З людиною потрібно зв'язатися для того, щоб вона погодилася або не погодилася, а зв'язатися інколи це дуже важко. Це найважчий процес. Люди можуть навіть не відповідати, тому, камон. В нас такий, знаєш, в нас ж є направлення нашого подкасту. Направлення, яке інколи, скільки ми вже, розмовляли, скільки ми вже намагалися колаборувати з людьми, і деякі просто не погоджуються, тому що вони не бачать якоїсь одної доріжки з нами. Так, вони не можуть знайти з нами точки перетину якісь, на що б ми могли би на чому зійтись.
Тому ми запрошуємо людей, з якими максимально там, ми можемо зійтися там, в темах, і які цікаві люди, які можуть нам розказати, вам розказати про підняти соціально важливі теми. Просто побалакати. Потеревенити. От ми сьогодні з тобою просто Я люблю це слово потеревенити. Теревеньки. Теревеньки. Хто я? Хочеш ти знову? Я все. Окей. На вашу думку, чому для України немає таких фанатських проєктів від Måneskin, які існують для Америки, Японії, Італії та інших країн? Як приклад, привітання в Spotify від Måneskin, коли вони кажуть «Привіт, Польща», «Привіт, Японія», «Привіт, Америка» і тому подібне. Чому цього немає для України? Це загадка. Це знову ж таки менеджмент. Вони ж це якось керують. Я не знаю. У мене є думка, і я думаю, що це так і є. В нас банально немає центру Sony Music. Так. Sony Music керує ними. Це сказано... Керує їхнім продакшеном. Да. Sony Music, Spotify, я не знаю, в нас в Україні існує центр Spotify? Ні. Я думаю, у нас не представлений Spotify. Питання закрите. Не те, що він не представлений офіційно, але офісу Spotify в Україні немає. Тоді... Саме тому. Вони записують ці звернення лише для тих країн, де є офіційне представництво Spotify. Звісно ж, хотілося б, коли вони вивалюють нову пісню або кліп, пісню, в випадку Spotify, побачити таке відеопривітання. Як вони? Hey, this is Måneskin. Hi, Poland. Угу. І погнали. Так би було. Hi, Ukraine. А Ukraine сидить і плак-плак. Ми транслейтимо з усіх мов світу. Я вже так хочу дочекатися того моменту, коли не ми будемо перекладати їх звернення, а будуть перекладати звернення до нас. Да, коли, знаєш, вони будуть «Привіт, Україна!» і потеревенили на українській. А ти ж пам'ятаєш, що Стефі казала, що італійська і українська мови, вони дуже схожі. Там інтонаційно у нас також багато оцих «р». Тому їм буде ізі, вони там, Давайте пісню на українській, там, наприклад, в колаборації з Островським або Дорофєєвим. З Go З Go. Назвіть топ-3 українських артистів, з якими хотіли б почути колаборацію. Тут ми будемо єдині. Топ-3? Топ-3. А в мене тільки 2. А у мене 3. А у мене 3. Давай. The Hardkiss. Угу. Меловін. Угу. Островський. Хочу. Бажаю. Я б туди ще додала... Молю. Go away. Да що з тобою? Ні, так чекай, я назвала свої. Я просто знаю, що ти зараз Go away теж скажеш. Я не знаю. Весняночка. Це мають бути якісь прям рокові виконавці. The Hardkiss. Це в нас рок? The Hardkiss рок. Тим паче, що вони співають... Слухай, мені здається, The Hardkiss це була би просто такий розрив. Знаєш, яка мені пісня? У мене виникала така думка, коли я слухала The Hardkiss, я їх зараз слухаю, їх постійно це, знаєш, альтер-его Måneskin в Україні, так. Для мене саме. І я, коли слухаю пісню «Make Up», для мене там не вистачає голосу Даміана. Я просто уявляю, що в другому куплеті співає він. І я така, боже, якби це було шикарно. Так, да. А ти уяви зробити в цих штучних інтелектах? А треба, до речі, я не знаю. Треба навіть...
катнуть сьогодні. Так, ну я чула стільки всього, що робили з голосом Дам'яна. Пам'ятаєш, я тобі скидувала оце про перший дзвіночок? Перший Українською. дзвіночок, і де він блін, а що ще він він співав? Зраджуй, гвалтуй мене, поки є сили, ще доки збуджує тіло твоє, все, що є між нами. Ми запрошуємо Павла на подкаст. О, так. Вероніка, показати! Обов'язково показати це. Передати. Чекаємо. Хай вже. Щиро чекаємо. Давай. Мої Ти топ-3. сказала Go Away. Так, The Hardkiss. The Hardkiss. І Островський. Островський. Так. Як, до речі. Ну да, з Островським. Ті не підійдуть. А хто ці? Ну там у мене, такі таракани, вони пересуваються дуже швидко, і вони такі шап-шап-шап. А я кажу, ні. Що за інтрига? А ну, хто ці? Хто ці? Давай, не Та факт, я... я забула, скажи назву гурту. Зараз мене та жінка прокляне на картонах. А ні, вона вже стала. Павло. Де Павло? Ми то ви. Apples. Просто скажи. Apples. Просто скажи. Не шепчи. Кажи, я дозволяю. Да. Apples. Apples. Ми потім... Обріжем, поріжем. Ми, да, потім... Apples. Було б прикольно, до речі. Та вони да. ж також рокові. Вони круті. І зраджу, гвалтуй мене Вау. у виконанні Дам'яна. Хай вони зроблять разом кавер. Кавер. Точно. Все. Ну, прикинь, цю пісню просто заюзали підставляти фотки Дам'яну, Да. відео під цю пісню. Я в Та TikTok хай вже стільки зрадить, бачила. зґвалтує. Все, поїхали. Ну, отак. Поняла мій топ-3? Да. Да. Замічталась, давай. Я просто уявила цей ход з Островським і з Дам'яна. Це А хто ход? Островський чи Дам'ян? вони обидва. Які ваші 3 улюблені пісні з дискографії? Давай. Магу. З усієї дискографії? Ну да. Ну, давай. да. З усієї. Cool Kids. Ну. Трестевер. І... Gasoline. Ти так легко це сказала? Ну, я дуже перебірлива. 100% Валентайн. Угу. Gasoline. Угу. Це просто 200%. І отут я затрудняюсь сказати, тому що для мене на рівні Honey Угу. і The Driver. От вони в мене на рівні, і я не можу з них вибрати. Вони геть Тому- різні. Я кажу 2, ставлю на 3 місце, мені можна. Я генеральний директор. Читер. Хм. Ля-ля. А. Як можете прокоментувати думку, що ваші гості на подкасті не пов'язані з Måneskin? Моє улюблене. Давай. Коментуй. Я? Я вже колись коментувала. Я теж коментувала. І що, ми на цьому тепер закінчимо? Ні. Закриваємо шарманку. Хто ви такі? Зворачуємо. Давай, ти гість. А, Все, тобі перше слово. Ну, слухай, я, по-перше, ми ж ніколи, в жоден раз, в жодному своєму пості ми не заявляли, що гість має напряму бути пов'язаний з гуртом. Тому що в Україні таких людей на пальцях однієї руки. Вибачте. Ось, да. І ті по різним причинам могли би не прийти до нас. По-друге, ми запрошуємо гостей, які можуть поговорити з нами про Måneskin, які якимось чином не пов'язані. Цікавляться Да, вони ним. цікавляться їх творчістю. Але ці гості, у нас всі гості були супер круті. З ними ми піднімали класні соціальні теми, просто фанові теми. Сьогодні, дивись, я до тебе
прийшла. От зі мною можете говорити про Måneskin. Прям Як ти пов'язана з Måneskin? Да я їх слухаю. Відповідай, покажи свої штани. Вона стягнула штани з Дам'яну. Ну, Вона я не пов'язана вилізу звідси. особисто з Дам'яну. Я не Як? вилізу звідси. Пишіть в коментарях. Ну, біг, хлопчик. Діставай свої скелети Кого? зі шкафу. Ну, штани Діставай. тобі показати, реально? Діставай, давай. Окей. Ногу на стіл. Давай. Ай, Боже. Де Ще не де вистачає. шампе? Да, шампе. Ти обіцяла шампанське, ти на кожному гостю обіцяєш налити в цю легендарну чашку шампанську і жодному. Я своє мала. В нас 16+. Нам треба переробляти на 18+. Да давай бо я вже хай все, вже я не компот витримую. заброде. Подіва, що ми? Сидимо, як привезені в гості. Да. Так, у мене це штани прикольні, коротше, поняла. Ну, давай, кажи. Як Далі я продовж. пов'язана? Да, як ти пов'язана, ти вже показала, сказала про гостей. Давай. Так Бо я тебе можу доповнити. Я прокоментувала, що наші гості всі круті, і вони не обов'язково мають бути пов'язані з Måneskin. Ну, от прям напряму. Я не розумію, кого ми маємо приглашати, кого ми маємо запрошувати. Це має бути Лавіня. Да, це Має бути Дав Камерон. Б- Це має бути Джорджіо Салєрі. Це має бути... Хто в них там ще? Якопо. Деймон, який, Якопо, Деймон, який фотографував Дам'яно, Ітана, Вік Томаса. Ну це кого? Це так не працює. Да, є люди, які от... Я можу назвати топ-3 людини, які... Ніхто ніколи не скаже, що вони не пов'язані з Måneskin. Це Фролов, Анастасія Гутник і Лоліта. Так. Це 3 людини, які пов'язані. Але, Ну, Лоліта, як це... я вже Роби сказала... ремарочку, бо Лоліта є там на болотах, а є модель, яка в них лежала на колінцях Лоліта. Яка на болотах? Лоліта Мілявська, її всі знають як Лоліта. Ти Да зараз... ти странна, я кажу зараз за Måneskin. Так Я думаю, її ніхто б не прив'яжуть. подумали Та за Лоліту почекай, Мілявську. скажуть, Це що вообще? хворі, больні, ви що? А ці на болотах такі йоу-йоу-йоу, так, наша Лоліточка напряму так курила з Дам'яна за углом. На Титаніки. На Титаніки. Так що ти давай уточні, бо ті болотяні також дивляться. Я, Ну, типу, я вибачаюся, якщо я наріжуть. зараз неправильно назву прізвище Лоліта Кампізі. Так? Мені здається, так. Я вибачаюся. Модель. Да, модель. Потім там підпишете, якщо що, фоточки, може повставляєте інформацію або поріжете. Ми капнемо. Ну, оце 3 людини, які пов'язані напряму з Måneskin. Україномовні. Україномовні, які можуть прийти і нам на українській розказати Все ексклюзивно все. Але, як я вже до цього сказала, є люди, які можуть не погодитися банально до нас прийти, тому що вони не хочуть, у них немає бажання. Або вони не бачать Для себе якоїсь вигоди, для себе не бачать сенсу. Угу. Приходити і щось розповідати, витрачати свій час. Таке теж буває, на жаль. Тому, ну, тут... Ну, це... Тут і просто... окей. У нас би було 3 випуски. А, І ну ми да. все, закриваємося. В принципі, Все. да. Ну, По факту. типу, якби було... це таке. Мені просто, знаєш, мені просто цікаво, як люди визначають, що не пов'язані з Måneskin, да? От казали, була така думка, да, що там перший гість не пов'язаний з Måneskin, там другий гість не пов'язаний з Måneskin. І люди називали прямо Måneskin. Говорили про них, обговорювали їх, казали, що вони там їх слухають, вони цінують їх музику, як артистів. Хтось з ними зустрічав. Хтось з ними зустрічався, хтось їх бачив, хтось з ними мав діалог. Ну, тобто, я не розумію, як взагалі оці установки, як ці установки створюються, що вони не пов'язані. Ну, я розумію, якби ми запросили там, того, хто прийде і нам скаже, вибачте, а хто такий Måneskin? Про що ми сьогодні говоримо? Хто це? І буде нам цілий випуск сидіти і казати, що Måneskin – це нічого. Давайте я вам буду про себе навалювати. Ми
не позиціонуємо себе як подкаст, який буде говорити тільки про гостя. Так. Ми завжди говоримо своїм гостям, коли ми їх запрошуємо, коли ми спілкуємося, ми говоримо, що в нас тема найголовніша, на чому ми базуємося, це Måneskin. Ми готові популяризувати українське, ми хочемо популяризувати українське, але при цьому ми хочемо, щоб про Måneskin говорили і говорили частіше. Угу. Тому що, на мою думку, це круті артисти, які мають в Україні стати ще знаваніші. Дякую. Круто. Дякую за увагу. Тягніть білет. Я? Угу. Там одна. Там мені. Що там таке? Каже, о, май. Оу май. Ну чому? Ну скажи мені. Можна я поміняю? Я ще не дивилася, що там написано. Ну, давай. Ладно, ні. Я придумала. Ти директор, ти давай. Ти директор, роби, що хочеш. Як ви все. Як ви уявляли Måneskin Ukraine через 2,5 роки? Бо саме стільки вам зараз, наскільки я знаю, в момент його створення, якими ви уявляли тоді Måneskin? Як ви уявляєте фан-клуб ще через кілька років і якими уявляєте Måneskin на той момент? Я так розумію, що питання в тому, як ми тоді, коли ми тільки створювали, уявляли Måneskin і себе, і як ми уявляємо через 2,5 роки себе і Måneskin? Ну, напевно. Ну, я так зрозуміла. Тож відповідаю на перше запитання, якими ми уявляли себе 2 роки тому. Ну, майже 3 вже скоро. Я скажу чесно і відверто, на сьогодні відверта розмова, я скажу чесно, що я не думала, що ми вийдемо на такий рівень. Я думала, що це залишиться на рівні публікація фотографій і відео. Я не могла собі представити, я не могла уявити, що ми будемо переможцями Музвар Awards 2023, що ми будемо мати фідбек від Måneskin, що при звучанні нашої назви Måneskin Ukraine всі будуть здригатися. І всі такі, це оці. Знаємо таких. Я цього уявити не могла, і я рада тому, що все так сталося, і що ми зробили вище, зробили більше, ніж ми могли собі уявити. Як Måneskin тоді ми уявляли? Я особисто уявляла їх такими ж крутими, такими ж драйвовими. І я, чесно скажу, уявляла, що в них буде більше нових пісень. Але оце зараз така пауза з фестивалями і з їх окремими проєктами. Я цього не уявляла. Ну, я не думала, що вони будуть творити Сольники. окремі проєкти. Не сольні, коротше, окремі. Поза гуртом. Тому і на той момент я уявляла, що ми вже будемо на концертах так 3 в Україні так точно. Оце я тоді так уявляла. Да. Давай ти тепер про те, як ти уявляла тоді Måneskin Ukraine. 2 роки тому. 2 роки, тому що 2,5? 2, давай, ти 2, да. Не з самого ж початочку. Як я уявляла їх? Так я їх і уявляла. Я їх бачила на вершині світу. Це ти про Måneskin? Да. А я тобі кажу про Måneskin Ukraine. Ну ладно, давай про Måneskin. Нас я уявляла на вершині всього світу. Тому що реально команда наша, вона достойна бути на вершині. Це люди, які працюють титанічно, в своїй сфері. Ми працюємо багато, ми працюємо потужно. Тому, як ще можна було уявити Måneskin Ukraine, нашу команду, через 2 роки? Це приємно. Так і сталося. Ми вперше прийшли на Музвар Music Awards. Ми взяли. Побачили? Взяли. Так. Ми вирішили робити великий проєкт. Ми робимо великий проєкт.
Ну, якщо ми беремося за щось, то ми його робимо якісно, чітко, відточено. Так що так я і уявляла через 2 роки нашу спільноту. А Måneskin? Måneskin. Я їх теж, їх уявляла, що вони будуть на багатьох фестивалях, що вони вийдуть на міжнародний рівень, що їхня кар'єра не закінчиться на Євробаченні. І я це уявляла. Типу, вони всім своїм виглядом показували, що вони in the top of the world. Все. Тут ми з тобою зійшлися. А на Måneskin Ukraine у нас взагалі різні такі були уявлення і думки. За Måneskin Ukraine і Måneskin, як ми уявляємо, через О, Боже. 2,5 роки. За Måneskin я хочу сказати, що я їх уявляю разом. Да, Я хочу, щоб це вони спільно. були разом. Я хочу, щоб ця їх музика, це їх вайб, ця їх особливість, яка є в них, щоб вона була і надалі. Я уявляю їх разом. Я так само. Мені Такими здається, ж наповненими драйвом, наповненими бажанням творити і нести себе світу. От я їх уявляю такими. от я теж, я навіть боюся їх уявляти не разом. Тому що вони настільки зіграні. Це прям один єдиний якийсь організм, у них такий симбіоз. Вони заходять на сцену, і 80 тисяч людей кайфують. Вони так беруть всю На цю колінах. толпу і ставлять на коліна. Да. Måneskin Ukraine, як ми уявляємо, через 2,5 роки. По-перше, я через 2,5 роки уявляю нас вже побувавшими прямо на декількох концертах в На Україні. стадіоні, НСК стадіоні. Олімпійський. Да. На НСК Олімпійський. Давай масштабно уявляти, фантазувати, тому що думки... Матеріальні. Мріяти не шкідливо. Так. Як казав класик, як казала легенда, мріяти не шкідливо, мріяти так важливо. До речі, я б хотіла побачити його в нас тут. Я була б не проти. Да. Так, як нас ще я можу уявити? Ми злагоджені, ми робимо нові проекти. У Класні. нас є бажання, в нас є жага, ми творимо, йдемо скрізь Ми бурю, ломимось. пекло, воду. Я все. сподіваюся, що це пекло вже колись скінчиться найближчим часом. Ми не будемо так сильно, пробуватися крізь це пекло, а йтимемо, так, Спокійно. Да. рівненько, спокійно, видихаючи хоча б. Тому що іноді ми отак Так долбимося, знаєш. Ми довбимося, іноді здається, що ми головою в стіну довбимося. Але ж ми пробиваємо ці стіни. Да. Які б вони там не були, да? З чого б вони не були. З чого б вони? І я ще можу додати, що я хотіла б, щоб у нас тако, знаєш, я подзвонила тобі, подзвонила команді і сказала: дівчата, в нас ломиться поличка від нагород, нам треба замовляти інше. Щось типу такого. Так. Це було прикольно. Хотілося б того, звісно. І сьогодні на стервозному, так? На. Це тобі ці твої червоні стрілки на очах. Стервозності. Демон. Демон. Окей. Так. Ти поняла? Знак Божий. Знак Божий. Ти це чула? Боже, це просто треш. Там На батюшка, словах дивно. там батюшка за стіною там каділом. Окей, давай продовжимо. Давай. Продовжуємо. Продовжуємо. Я вже все зрозуміла. Так. Все. Я не Це насторожена. питання, якого я Боялася? чекала і боялася. Бо я боялася Боже. цього питання. Не лякай мене. Як ви все-таки відправляли або передавали подарунки для Монески? Дорогенькі мої, це питання, на яке ми не дамо вам відповідь через те, що ми і наша команда... Немає відповіді на це питання.
Окей, давай Це по-іншому. все Святий Дух, да, все, я вже це зрозуміла. Святий Дух і Нова пошта. Як ми передавали подарунки новою поштою? Ми не дамо відповідь на це запитання, тому що в першу чергу ми поважаємо особисті кордони. Та що відбувається? Ми поважаємо особисті кордони людей, які або допомагали, або якось причетні. Ну, тобто, і в першу чергу ми поважаємо особисті кордони Måneskin. Це найголовніше. Ми постійно про це казали, що якщо Måneskin в якийсь момент вирішать, захочуть, що от ми хочемо вам розказати, що Måneskin Ukraine нам передали так-то подарунок. Це буде їх рішення, яке ми будемо поважати, і ми скажемо, да, тепер ми можемо вам розказати, тому що вони про це сказали. І вони вважають це за потрібним, нормальним. Тобто це не буде перетинати їх особисті кордони. Так. Ми не зробимо, знаєш, не відкриємо такий ящик Пандори і вивалимо отак все, і потім нас будуть вважати, що ми все робимо заради хайпу, заради контенту і заради того, щоб про нас говорили. За того, щоб Це всі не так. знали, які ми круті і класні. В першу чергу ми круті і робимо класні, це. Але, Ну, це да, але ми робимо в першу чергу це для того, щоб показати Måneskin нашу любов і нашу відданість. да. Ми, помимо того, що ми круті і класні, ми ще й чесні, і ми ніколи, не порушимо особистих кордонів когось. Я вам можу сказати, що ми передавали їх новою поштою. Все. Тому що хто з ними спілкувався? Да. Почнемо з цього. Ні, це саме тому вони доходили, тому що з ними спілкувалась я. І незважаючи, я людей затримувала, де б вони не були, щоб дізнатися, де моя... А ти знаєш, що де моє тепер відправлення? люди після твоєї відповіді про нову пошту Підуть в нову пошту? Ні, будуть вважати, що ми знаємо адреси Måneskin. Ну так, звісно. Слухайте адресу Måneskin. Італія, Рим, Вулиця Трастевere. Фонтани Треві. Все, залишайте там під фонтаном. Туди ми Або кидайте в фонтан як монетку, щоб повернутися. Туди ми відправляли нашого почтового голуба. Да. Це все. Дзвонить до Що, ми собі. з тобою... Подивися. Хай дзвони. І в тебе. Все, да. Ну, ладно. Що, Творчий давай сюди безлад складемо посередині. Та-та-та, батюшка. Надішліть мені потім Що це окремим відбувається? файлом. Оце все. Ні, ми вставимо обов'язково це про демонів і про батюшку одразу після цього. Так. Можемо продовжувати? Ну що, ми з тобою можемо продовжити. Невеличкий інтерактив. Можу я назвати це інтерактивом? Не можу. Мені Це сьогодні було можна все. Нам сьогодні можна все. Ми, мені здається, поговорили довше, ніж відповідали на запитання, які нам команда підготувала. Але ми готові далі. Вероніка, будь ласка, в студію. Можете пояснити чи прокоментувати той факт, що деякі підписники вважають вас жовтою пресою? І в цілому поясніть, як обирається контент для публікацій. Ми жовтуха. Ми жовтуха. А в нас жовтим підписані всі наші пости. Да? Може, тому саме ви вважаєте, що ми жовтуха? В нас жовте і блакитне. І блакитне. Тому? Ну, значить, не тому, так? Да? А чому? Я можу сказати, що ми завжди хочемо відрізнятися. Ми не хочемо, щоб в нас було щось ідентичне з фан-клубами, які є в інших країнах, з фан-сторінками. Ми хочемо, щоб наш контент і ми в цілому були впізнавані. От ти заходиш, от тобі дають отак 3 фан-сторінки без назви, без всього. Тобі просто дають навіть світову гамму. І ти по ній кажеш Måneskin Ukraine, а оце я затрудняюсь сказати. От хочеться отак,
щоб просто от людина бачить, і вона знає, що це ми. Ну, слухай, тому коли ж просто гортаєш, оформленню. видно. Да, по тому ж оформленню, коли ти просто заходиш у відмітки, от навіть мені це подобається, заходиш у відмітки Дам'яно, Вік, Томас Ейтана, Монескін, заходиш в відмітки, і там просто повторюються фотки. Повторюються відео, і отако наше, знаєш, отак окременько, жовтими літерами, Гарненько. обкладинка така. І я, от як людина, да, зі сторони, я розумію, що мене це зацікавило, мене Око це зачепило. чіпляється. Око чіпляється, і ти хочеш це прочитати. Навіть іноземці. Ми пишемо виключно на українській. В Інстаграмі, я говорю про Інстаграм. Ми пишемо виключно українською наші пости, але в нас в Інстаграмі в коментарях з'являються іноземці, які знаходять нас, які не підписані на нас, але вони знаходять у відмітках чи якимось іншим чином. Вони знаходять наші пости і вони коментують. Дякую Богу, що Інстаграм дав цю можливість автоматичного перекладу. Так. І люди можуть перекласти, люди можуть почитати на своїй мові і можуть дізнатися цю новину. От ще що я теж хочу сказати, поки я не загубила думку. Я читала багато коментарів про те, що люди думають, що ми жовтуха і вважають нас жовтухою через те, що ми подаємо новини саме вибірково. Ми не подаємо новину в Інстаграмі. Ми не подаємо новину, що сьогодні Måneskin виступили там-там. Сьогодні Måneskin на радіо заспівали то-то. Сьогодні Måneskin дали інтерв'ю тому-та, тому-та. Ми даємо новину, яка обговорюється в фандомі. Яка обговорюється прям така тема, от на слуху, найголовніша, найсоковитіша. Новина. От тому це і називається новиною. Щоб це було щось інше. Вони всі рівняються просто на... всі як один. Всі куди не зайди. Не ображайтесь на мене, будь ласка, інші фан-сторінки. Це наш вибір вести так свої соцмережі. Я не вважаю, що це жовтуха, як що із того видання, що із того хвороба. Жовтуха і жовтуха. Тому це вибір особисто нашої команди. Вести і подавати новини саме так. Ми не розпускаємо пліток. Ми завжди говоримо і завжди наголошуємо, що ми там не щось запевняємо, стверджуємо. Ми пишемо, що от є така новина, люди обговорюють те і те, все, от вам новина. Все, це новина, це не фотопоток. Да, це не те, що от ми прийшли і сказали, а ви знаєте... Ходять плітки? Да, ходять плітки, і, це жесть, це треш. А що ви думаєте, правда, неправда? Щось такого, знаєш? Те, що створює хайп. Ми просто говоримо, що в фандомі Måneskin зараз обговорюється така тема, і описуємо цю тему, описуємо цю новину. І я вважаю, що чому це добре, тому що багато людей, вони знаходяться в цьому інформаційному просторі, і вони не знають, звідки брати, повністю цю новину. Вони отак її черпають з різних сторін, і потім в цьому потоці є плітки. А от потім і з'являються плітки, коли отак, знаєш? Да. І потім з'являються плітки. І потім такого нафантазують, що мамма мія. Мамма мія. Поїхали далі. Да. А ти що, не хочеш нічого сказати? Я з тобою цілком згодна. Я сказала, що це наш особистий вибір вести так, отак, нашу сторінку. Я вважаю, що вона виглядає дуже супер круто. Насамперед, вона впізнавана. Вона впізнавана. В неї цікаве оформлення. Вона дуже гарна. Ми інколи міняємо оформлення, тому що в нас також око замилюється, і ми його можемо змінити, наше оформлення. Плюс ми хочемо робити
ще гарніше. Ми хочемо кожного разу. Це Скажіть мені це українське слово. ставати все кращим і кращим. Все Сенс той. топовішим і топовішим. Ну, я можу довго, то. Ну, сенс той. У мене дуже багато епітетів. Вибачте. Усовершенствувати. Вдосконалюватися. От. Да. Все. Да, тому я не вважаю нас жовтухою. Я не вважаю. Я вважаю, що ми відрізняємося від інших. Ми не боїмося говорити правду, ми не боїмося розповідати щось, обговорювати щось. Ну, тобто, не обговорювати в сенсі того, що ми там пліткуємо і кажемо: а давайте ми сьогодні заліземо кудись туди в білизну. Ні. Ми просто говоримо насущні теми, фандомі. Теми, які От. от прямо зараз топчик, зараз гаряченькі в фандомі. Де тут жовтуха? Все, закрили тему, поїхали. Давайте поринемо у світ ваших проєктів. Фан-клуб Måneskin Ukraine відомий багатьма масштабними проєктами. Шанувальники цікавляться, як виникають ідеї цих проєктів та які етапи їх створення. Hit me. Давай. За який проєкт ми почнемо говорити? Це давай спершу. Ам, Зараз ми як сядемо на цю лавочку. Замовте поки нам доставочку. Чайочок, будь ласка. Щас ми забалакаємо. Ставте чайник, зараз почнеться. Я хочу сказати, що всі наші проекти, ти як ніхто знаєш, що всі наші проекти, вони зроблені з такою теплотою, з душою, від чистого серця. І цим ми вистрелюємо. Саме тому в нас проекти мають успіх. Я не можу виділити якийсь один. Тому що кожен по-особливому значущий. Вони різні, абсолютно. Це як, знаєш, вибрати одну дитину тільки. Яка дитина твоя найулюбленіша? Ні, це все діти, це проєкт. І от я не можу виділити якийсь один. Створюються вони завжди, як би таке слово то підібрати, несподівано. Завжди десь спонтанно. Да, спонтанно. Сидимо на кухні в 6 ранку. Хоп! Подкаст. Лалай. У мене сьогодні музичний настрій. Так, ти сьогодні співаєш. Дам'яно, Давід, подвінься. Буде тепер солістка. Ні, вокалістом. Прикинь, буде заголовки. Вокалісткою гурту Måneskin стала українка. Ні, не надо. Не надо. Можна Юлю Саніну. В дует просто. В дует? Але не заміну. Хай сидить Дам'яно на місці. незамінимий. Ні. Це по факту. Як колись я в інтерв'ю бачила один продюсер італійський, він сказав, що Дам'яно, він дуже талановитий хлопець, і багато хто з набранням гуртом популярності, багато продюсерів будуть намагатися висмикнути його з гурту, забрати і запропонувати Золоті гори і сольну кар'єру. І буде його найбільшою помилкою, якщо він згодиться на це. Тому що от вони просто одне ціле. Måneskin – це один механізм. Який працює? Божественний механізм. За проекти. Створюються завжди несподівано, і немає такого, що ми довгий час плануємо, розробляємо, думаємо, а може так, а може сяк. Тобто в нас завжди ідея, і ми починаємо нею займатися. Ми починаємо одразу її розробляти, починаємо одразу її отак от... ми її одразу хапаємо і крутимо. І все, і починаємо над нею працювати, починаємо її вести до кінцевого результату. І Давай запитання від мене. Який, на твою думку, був найскладнішим? Морально чи фізично? Давай
І морально, і фізично. Я не придумала щось таке посередині. Давай морально, і фізично. Морально, це був лист, про який всі знають. Я повністю погоджуюся. Це було морально складно, тому що це була така робота. Вона класна, але то було складно. Не передача була складна, створення було складним. От саме морально складним. Фізично. А фізично? Ой, я не знаю. Знову згадав нову пошту. Нова пошта, зв'яжіться з нами. Да, це було фізично важко, тому що потрібно було постійно бути з ними на зв'язку, з новою поштою. Це ми передавали футболкою. Футболкою ремінь. Це було фізично важко, тому що це було початок, так? Війни, повномасштабної. Це там була... Це було літо. Осінь. Так, це був листопад. Тому що я прийшла в команду, і мене, знаєш, так, як кошенятко. Давай, погнали, працюємо. Восени. Можна я розкажу історію? Давай. Мою улюблену. Про яку я розказую яку я розповідаю завжди, пов'язану з новою поштою, з цим проєктом. Коли ми відправляли новою поштою, буду даватися подробиці, відправляли. Приходжу я на нову пошту, щоб відправити за кордон. Дякую новій пошті за міжнародні відправки, за міжнародні... Ви повинні з нами зв'язатися. Ми стільки відправляємо всього. Мама, родна. Тут могла б бути ваша реклама. Тут могла бути ваша реклама. Але ви не зв'язалися з нами. Я приходжу на відділення і передаю, вже в нас було все спаковано, ти пам'ятаєш, що ми там і окремі красиві такі пакування придумали, все, ми оце все склали, заклеїли, зав'язали. Я приходжу на нову пошту, кажу, мені міжнародну, пожалуйста, доставочку сюди. Вона бере, жіночка, не знаю, хто ви, але я досі вас згадую по сьогоднішній день. Вона ікає кожен раз. Дай Боже. І Господь з нею. Вона футболку така. Що у вас там? Футболка. Добре. Відправляємо. Що у вас тут? Ремінь. Який? Гітарний. Він з шкіри? Ні. Він з шкірозамінителя. Екошкіра. Доставай. Достаємо. Вона бере отако цей шкіряний ремінь. І отако починаю його нюхати. Просто я тоді випала. У мене була емоція з ерором і з крінжем. Бо я стою і думаю, а так можна виявити, це шкіра чи екошкіра? Скажи, дякую, що вона не почала його палити. І не почала його жувати. На зубок. Ти розумієш? Я просто стою, вона нюхає. А вона нюхає. І каже, це шкіра. Вам його повернуть назад. І просто ми, які тоді зв'язувалися з виробниками, так. Зараз зі шкіри ніхто нічого не робить вже. Конкретно то ремені ніхто не робить зі шкіри. То була екошкіра. Це було екошкіра. Це було, коли ми це знаємо. Була. Ми коли питали в виробників екошкіра, в них написано на оцих, то що вони нам оцю присилали виписку, що там екошкіра. І вона мені каже, це шкіра. А вам її назад відправлять, тому я не буду це відправляти.
І я тоді просто думаю, ну все, залишиться Томас без подарунку, що робить? В ітогі, що я зробила? Я пішла на інше відділення, і там мені сказали, да, це екошкіра, відправляємо. І він благополучно дійшов. І він благополучно дійшов. Що ти думаєш? Я пішла на відділення. До цієї Сваритись пішов. Матільди. Я пішла, я прийшла, я їй показую фотку, що воно дійшло, що воно там-то за кордоном. Книжечку жалоб мені сюди, будь ласочка. Ти така. Да, я зробила так. Ну тому що, вона мені ще, що ще, щоб мене не захейтили, найбільше мене вибісило, що вона мені показує список, отакий роздрукований в них на пошті, список заборонених речей, які не можна пересилати за кордон. Жодного слова там про шкіру і екошкіру не було. Та я пам'ятаю, я ж шукала цей список. І ми потім ще й в інтернеті зв'язувалася. шукали. Так. Ну, тобто, розумієш, тут знову ж таки, Там все було- залежить від да. людини. Це Бо від якби я людини. потрапила, мені здається, що якби я потрапила тоді на іншу людину, То, тебе відправили без мені б нормально відправила, тому що на іншому відділенні мені чомусь відправили. одразу. Ну, мені було фізично важко, тому що це було міжнародне відправлення під час повномасштабної війни, і посилка, те відправлення, воно блукало світом. Ремені з футболкою бачили світ більше, ніж ми з тобою того світу бачили. Реально. Так, і я була постійно на зв'язку з міжнародним відділенням пошти. Я казала, Hello, guys. мені потрібно дізнатися, де моя посилка, де моє відправлення. Мені чувак на пошті каже, жіночко. Кажу, яка жіночка? Нема тут По-перше. жіночок. Я молода, красива, юна дівчина. Весна. А він мені каже, та повітряна тривога, спустіться в укриття. Кажу, в укритті не ловить зв'язок, мені треба зараз знати, де моє відправлення. І посилка дійшла, він мені дав інформацію. От бачиш, це залежить від людей. Да, я з ним зв'язувалася з тим чуваком, я не знаю, якщо ти мене бачиш, це я. Та надокучлива. Мадмуазел. А ця поштарка-нюхарка. Якщо ти мене бачиш, якщо ти мене згадала, я сподіваюся, тебе звільнили. Бо так не можна розмовляти з людьми. Ну, Раунд. серйозно. Бенк. Поїхали далі. Да, ми все відповіли. Да. Ми відповіли на запитання, чи там було щось інше, бо я вже забула. Бо ми можемо в ліс по дрова. Да. Ну, типу, ок за проекти. Давай Окей. далі. Поїхали далі. Поговоримо детальніше про один із ваших найскладніших проєктів – це лист. Всі пам'ятають, як ви його анонсували, але подальша його доля невідома. Можете розказати, Вставте це, будь ласка, я вас прошу. Міша, давай подумаємо. Давай, Давай. панове, Міша. Поговоримо більш детально про ваш складний проєкт – це лист. Всі пам'ятають, як ви його анонсували. Ми анонсували багато всякого. Анонсували. Анонсував. Франце? А, це італійці, а франце як там вони роблять? Треба блузер. Це різати просто в цей треба. В ти- влог А ти окремий. переживала, що нам не буде з чого брати? Давай, все, далі, давай, все. Давай. Поговоримо детальніше про ваш складний проект – це лист. Всі пам'ятають, як ви його анонсували, але подальша його доля невідома. Можете розкрити завісу таємниці щодо цього проекту? Чи відправлено листа і чи дійшов він до адресата? Давай Відправили- почну я. відправлений, він дійшов. відправлений, він дійшов. А далі вам розповість Аполінарія. Ну, я за це відповідала. Білка і стрілка в нас тут сьогодні, чи що? Полетіли Мітаєм. в космос. Ту-ту-ту-ту-ту. Ми мітаємо сьогодні стрілки просто одна до одної. Найскладніший проєкт. От бачиш? Ну, ми ж не дарма його назвали найскладнішим. Найскладніший проєкт. А він І морально. і морально, і фізично був складний. Ну, хоча, да, фізично Він же теж. ж мандрував також. Да.
я можу сказати те, що я казала до цього. Оце я можу просто прив'язати якраз до цього питання. Ми поважаємо кордони Måneskin. І єдине, що я можу сказати, що в цьому листі, чому ми не говоримо про те, що було в цьому листі, мені здається, ми сказали, що він дійшов. Ні? Ні. А ні, ми його анонсували, а потім ми показали, що він дійшов. Мені здається, що ми написали в Це був пост в Це Інстаграм. був пост, де була свічка, і був Ітан зі свічкою. І ми підписали, що наче ми підписали. Не буду зараз затверджувати, тому що чесно, я не пам'ятаю. Але чому ми не розголошуємо те, що було в листі? Чому ми не можемо там виставити текст Бо ми повністю? Не про це. Тому що ми не про хайп. Тому що ми не про хайп, тому що я можу це сказати, тому що ми написали в листі зверненням до Måneskin, що це не для Інстаграма і не для Твіттера. Я цитую зараз. Там таке було написано. Так і було написано. Це не для Інстаграма, не для Твіттера, це зараз, секунду. Це наша... Це частинка. Це клаптик нашої душі. От це було сказано так. І знову ж таки, це про особисті кордони. Якщо Måneskin захочуть одного разу сказати, що їм надійшов такий лист від українських шанувальників, це не було від Måneskin Ukraine, це було від українських шанувальників, від усіх. Давай наголосимо на цьому, ми це про не це було теж Måneskin казали, що це не Måneskin Ukraine. Там не було підписано Måneskin Ukraine, чи там Інстаграм наш, чи наші прізвища. Такого не було. Там було написано... Ні, там було написано «З любов'ю українська родина». Так. В кінці це було написано. І чому ми от вирішили, що ми дійсно будемо мовчати до останнього, тому що, знову ж таки, я повторюся, що нам головне, щоб Måneskin знали, що ми про особисте, ми не про хайп, ми не про набуття собі популярності там, і тому подібне. Була що ми такі... з цифрою великою. Це не про нас? Це не про нас. В першу чергу ми це надсилали, писали, говорили, наповнювали цей лист своїми почуттями, своєю любов'ю. Тому саме через це ми вирішили, що це має залишатися тільки для них. От вони це прочитали, вони ці слова почули, і цього достатньо. Якщо вони одного дня захочуть сказати, що такий лист нам надійшов, і вони щось звідти процитують або просто викладуть повністю весь лист, це буде їх рішення. Це буде їх рішення, і ми не образимося, ми тільки подякуємо, що вони так вирішили. Що вони так вирішили, що вони захотіли про це розказати, і знову ж таки наголосити на тому, що українські шанувальники – це окрема. Це окрема спільнота, це окрема частина. Окремий вид мистецтва. Окремий витвір мистецтва. Це було гарно сказано. Давай ти щось ще скажеш. Я кажу, що ми не той фан-клуб, який буде гнатися за хайпом, який, роблячи свої проекти, ставить на меті хайпануть. Щоб Måneskin сказав, а ви знаєте, ми отримали листа. І ми просто забилися в щасті. Да? Ні, ми не про це. Ми не про велику цифру на наших пабліках. Ми не про це. Цей лист, це був реально як клаптик душі. Я його пам'ятаю, я не хочу зараз його згадувати, тому що я буду плакати. І, а воно мені не треба. Я вже починаю. Трошки. Це був класний, це класний лист. Чому був він є? Це класний лист, це наша душа, це думки українських фанатів, які не можуть прийти на концерти і сказати їм отак. Face-to-face. Це такий був проєкт.
І те, що ми його не афішуємо, те, що ми не виставляємо зміст цього тексту, ми не вважаємо це за потрібним, тому що ми написали про те, що цей лист тільки для вас, це не для соцмереж. Ми цієї думки притримуємося далі і будемо притримуватися до кінця. Допоки самі Måneskin, раптом. Хоча, я думаю, для них це так само було особисто, якось навіть інтимно. Це був рукописний лист. Можливо, якби ми про це не написали, що це тільки для вас, не для Інстаграма і не для Твіттера, можливо, вони б вже давним-давно це запостили. Да, Можливо, вони теж притримуються тієї думки, що раз вони сказали, що це особисто, значить особисто. Ми взаємно підтримуємо, поважаємо простір один одного. Ми самі їм так написали, що це не для соцмереж. Це між нами. Тому до нас питань ніяких і до них питань ніяких. А нашим підписникам ми можемо тільки сказати, що там були думки всієї української спільноти в гурту. Там було все найважливіше. Там було все найважливіше. Я впевнена в цьому. Щось ми загрустили, слухай. Да, давайте щось більш таке на позитиві, можливо, да. Щось більш цікавеньке, бо ми так згадали про лист і все. Продовжуємо тему про ваші проекти. Цитую питання від підписниці з нашого телеграму. Ви втілюєте неймовірні та вражаючі проєкти. Чого варте лише привітання Вікторії в ТЦ Гулівер? Розкажіть, якими людьми вони створюються, хто складає вашу команду? Не про Гуліверна, а про команду. Питання в цьому полягало. Да? Ні, як створювався? Там була... Розкажіть, якими людьми створюються? Якими людьми? Про команду. А тепер ми поговоримо про команду. Давай. Ти учасник команди. Так, я учасник команди. Давай, розказуй. Я не хотіла йти в команду. Інсайт. Я не піду. Все, вже я не піду, тому що все. Затягнуло, треба як було болото. Не будити лихо, поки воно тихо. Я собі сиділа в вашому загальному чаті, нікого не трогала. Розумієш? Інколи пописувала там. Там дуже рідко. Запросила в команду, я дуже сумнівалася, не хотіла я. Розумієш, моє серце чуло, що там буде таке. По харду, що мені будуть дзвонити в 3-й ночі, орать в трубку, якого ляду ти спиш. В такому. Або Даша дзвонив в Канаду. Такий вайб. Але, ти ж дослухай, я на секунду не пожаліла, що я прийшла в команду. Це дуже круто. З цього треба було починати. Знаю. Надо за манушечку кинути, бо я вже тут під столом підписала документи на твоє звільнення. Чи ти там підписувала на Олі? Я реально, не секунди не шкодую взагалі, що я прийшла в команду. Звісно, я кожен божий раз після кожного проєкту, я кажу, що я йду, я хлопну дверима і все, і ви мене більше не побачите. Я йшла декілька разів з команди. Куди? Я ж повертаюся, я вже все. Я вже ваша навіки. Ой, ти таки йшла, як я балет танцюю, знаєш? Вона класно балет танцює. Так, звісно. Ні, це були моменти слабкості. Хто знає у нас в команді? У нас така класна команда. Вона велика, там 17 людей. Я сподіваюся, що скоро буде більше. Ми будемо набирати людей. Давай це буде така новина, що ми скоро плануємо набирати нових людей, які наповнені бажанням, які натхнені. Натхнені, які наповнені любов'ю до Måneskin. Тож ми будемо таких людей чіплятися за таких людей просто.
всіма Всіма руками. Да, руками, цими я хотіла сказати. Руками, ногами. Ми будемо, насправді, хлопчики, дівчатка, ми дійсно будемо набирати, буде добір в команду. Да? Добір, зміна. Ну, коротше, все буде. У нас там ураган страстей. Да. Класна команда. В нас є фотограф. Там сьогодні голос за кадром це наш фотограф. Да. Будь ласочка, запам'ятайте. Надзвичайно. Запам'ятайте цей чарівний голос. Да. В нас 2 перекладачі. В нас модератор. В нас... Який в нас директор? Бачили так? Ні, я директор. Я десь на секунду забула, хто директор. Я така думала, а хто? А потім так, знаєш. Ой. Надзвичайно класне у нас керівництво. В нас, Боже, ми охоплюємо адміністратор всі соцмережі. нашого магазину. Чарівна людина. Просто це... Давай, хвали мене, хвали. Я тебе вже похвалила на початку відео. Достатньо. Я нарцис, Зазнаєшся. я люблю. Давай. А потім вона мені буде казати, що вона не альтер-его Даміану. Угу. Хто в нас ще є? Про соцмережі Ньюзмейкери. Ньюзмейкери. В нас є графічний дизайнер. У нас така величезна команда. І дуже класна команда. Дуже класна команда. Це там відносини на рівні родини. Да. У нас з часом немає ми стали такого, родиною. Да, немає такого, щоб там хтось грюкнув по столу і сказав, я сказала, так буде, і все, інакше не буде. Кожен може висловити свою думку, до його думки прислухаються, і буде це зроблено. Круто. Да, це круто, тому, напевно, і виходять класні у нас проекти, тому що там один отак от кидає якусь замануху, ідейку, налітає купа народу і починає оцю ідею будувати. Да, просто. І вона отака, все, і ти дивишся, ось, готовий проєкт. Це класно. Так, створюються наші проєкти. Саме масштабні. такі люди створюють всі ці проєкти. Люди, які називають себе родиною. Да, запорука класних проєктів – це класна команда. Якщо вона така сколочена, знаєш, то все буде гладко. Звичайно, будуть якісь там проблеми, без них нікуди. Але коли тебе підтримують, коли ти, здається, падаєш, там, спотикаєшся, а тебе підхоплюють твої друзі, все, ти готовий, такий потряхнувся. Мантулім далі. Так що. Ми відповіли на ваше запитання, Вероніка? Дякую. Да не бійся сказати, що не відповіла. Я скажу, ви чо? Мені здається, Вероніка в якийсь момент зробила так. Вона кудись подасть знак, поняла звуком. Не поняла, вона отак рука з-за камери вилазить. В принципі, може і так. Або сигнал СОС подасть. Давай, є в нас взагалі ще питання? Давай. Скільки в нас ще там питань? Парочку є. Давай. Так сказала, наче там такий пойдет жестяк. Да. У мене щось Ні? це вже так. Да, на лайті будемо далі, на розслабонах. Давай. Окей, Ви повідомили? Ми Помідори. Помідори, овочі. Ви повідомили, що плануєте набір в команду. Глядачів цікавить, чи до вас може потрапити будь-хто бажаючий, і які критерії якості ви шукаєте у нових членах команди? Прикинь, як я, да? Підвела. Ах ти ж, змія. Лисиця. Ти сьогодні така я зрозуміла нарешті, кого ти мені сьогодні. Ти така, знаєш, лисичка. Воно має бути тоді помаранчевим. Не червоним, а помаранчевим. Така в мене. Я художник, я так бачу. У тебе червоні лисиці?
В моєму уявному світі, знаєш, яких лисиць? Всякі лисиці. Інколи це білкою називають, знаєш. А які в мене білки? Ти моїх тараканів не Теж бачила. червоні. Слухай, там просто маніфіка, не таракани. За команду, за набір. Хто? Кого? Хто може стати претендентом в команду? Претендентом в команду насправді може стати будь-хто з вас. Але є цікаве але. Їх насправді 3. Це бажання розвити, доповнити, створити нову історію для української спільноти шанувальників Måneskin. По-друге, це вік. Насправді, я можу не вік Де Анджеліс, а вік саме 18+ рочків має бути. Чому ми звертаємо на це увагу? Тому що, як правило, люди, які набули повноліття, вони відповідальні. Вони знають, що таке відповідальність за свою роботу. І коли люди знають, що вони відповідальні за то-та, то-та, вони розуміють, які можуть бути наслідки. Наслідки їх дій. Да, тобто людина, це напевно третє якраз, що має бути відповідальність. Ми дивимося от на ці критерії, на ці 3 критерії, але в другому пункті, що стосується вашого віку, інколи в нас бувають виключення і в принципі, ми можемо десь там піти на зустріч, тільки в тому випадку, що ми дійсно бачимо, що ви настільки цим горите, ви настільки горите тим, щоб зробити щось нове, доповнити нас, придумати щось, не інше, а нове. Нове. Щось якесь таке гаряче. Да, коротше, знову я забула це слово. На українській. Тхнені. Ні. Цілеспрямовані. Ні, та не цілеспрямовані. Коротше, зробити все для того, щоб ми були ще гарніші, ще крутіші і були номер 1. Да! Бінго! Да, от тільки через ці якості ми можемо якось вік, знаєте, і подвинути. От закрити очі на це. Але все ж таки, як правило, виходить, що такі люди, вони набувають 18+. Все. Так. Ну і плюс до того, чому 18+, тому що інколи ми працюємо до пізньої ночі. А коли в інших містах. В різних містах. Ми їздимо туди-сюди. А коли вам немає 18 років, то для вас це складнощі, а для нас це іще більше складнощі, тому що нам потрібні люди, які зможуть з нами путешествувати. Мандрувати. Так що так. Для мене людина нова має бути прям натхненною. У неї має голова кипіти від ідей, щоб вона увірвалась з ноги в команду, сказала: ребят, зараз все буде. Да. Зараз диви, оце, а оце туди, а оце сюди, і ми зробимо таку є нова конфетку. Ідейка. Все, є, отам от у мене чемоданчик з собою нових ідей. Зараз я вальюсь в вашу команду. Отаких ми шукаємо, таких, щоб вони були. Бо, як правило, нові люди – це свіжі погляди. Це свіжа кров, щоб вона прилилася до нашого організму, щоб цей організм такий: давай, що робимо, кажи, куди? Таких ми людей шукаємо. Тож ми чекаємо саме на вас. Якщо ви підходите під всі ці критерії, ми чекаємо саме на вас. Багато хто запитував про премію Музвар. Які емоції були у вас, коли дізнались, що фан-клуб Måneskin Ukraine був номінований як найактивніший фан-клуб України? О, які це були емоції?
Які це були емоції. Мама мія, це такі були емоції. Ну, це надзвичайні були емоції. Слухай, ну це я, типу, така. Фак, що? Типу, нас номінували? А потім така, та звісно, нас номінували, кого ж? А в мене були це непередаваємі якісь емоції, типу, радості, гордості. Що, ну, якщо нас номінували, значить ми робимо щось годне. Ну, так. Мені, знаєш, от було тоді просто настільки за нас радісно в тому плані, що ми малі, ми ще такі дитинчатка в цій сфері фан-клубів. Ну, от якщо казати саме про офіційний, який от ми, да, як спільнота себе. Охарактеризуємо. Да, все вже. Я сьогодні під кінець випуска вже, ну це жесть. От просто я була настільки горда за нас, що ми, маючи такий короткий час в проєктах, в існуванні себе як спільноти, ми вирвалися в номінацію. Угу. Це, як на мене, номінацію національної премії. На секундочку. І ще, чому мене брала гордість, що це український фан-клуб. Не італійський, не японський. Стількох величезних. З усього світу. Український. Ukraine. Під час війни. Це взагалі це таке відчуття. Ти просто розумієш, що ти робиш це не просто так. Ти робиш це з такою якістю, з таким, як це сказати, ти вкладаєш свою душу, своє серце, самовіддано. І тобі приходить Фідбек такий. Фідбек. Можна назвати це фідбеком. Я хотіла, звісно, якесь старомодне слово сказати. Бо типу, приходить нагорода, щось, типу, приходить заслужена оценка, ну, щось, типу, такого, фідбек, окей, хай буде фідбек. Да, і приходить такий фідбек, і ти розумієш, що ти не просто, ти не зупиняєшся. От мені ще подобається ще в нашій команді, що ми, отримавши такий фідбек, таку нагороду, таку там номінацію, ми не зупинилися. Тобто нема такого, що отримали, все, супер, ми досягли свого рівня. Ні. Ми будемо підійматися вище і вище. Ми будемо робити ще крутіше і крутіше. Досягати вищих Мені висот. здається, ми завжди так робимо. Знаєш, ми робимо якийсь масштабний проєкт, і ми такі, ні, ми не зупиняємось. Ми планочку такі, хоп, трошечки вище. Да. І так поступово. Да, і стрибаємо до тієї планочки. Вище, вище, вище. Це прям... Ну, Я за це нас обожнюю. Угу. Цим ми і відрізняємося. Я попрошу наступне питання. Хто з закордонних фан-клубів Måneskin підтримував вас найбільше? Чи були українські фан-клуби інших артистів, які вас підтримують? Нас так багато підтримували закордонних фан-клубів. Ну, там лічити не перелічити. Я навіть зараз всіх не згадаю, і це буде некрасиво, якщо я Когось раптом не згадаю. Да. Нас підтримували фан-клуби з усього світу. Просто з усього світу. Це така була... Це просто був шторм з підтримки. Це просто було цунамі. Вони як один. Весь світ був з нами. Це просто, Блін, я кажу про це, я згадую ті свої хвилюючі емоції, тому що саме тоді я була такої думки, що, весь світ з нами, ми не можемо підвести. Ну, це велика відповідальність. Така відповідальність. Ми не могли собі вже дозволити програвати, а ще й, не дай Боже, ступати шаг назад. Ми стали і пішли. Погнали далі. Типу, я особисто хочу подякувати всім фан-аккаунтам, всім фан-клубам, які нас підтримували.
з усіх куточків планети йшла підтримка. Як казав Льоша Донцов у нас в гостях, коли був, що вони були в шоці, що за нас так голосують. Стільки людей. Так що всім величезне дякую. Особисто від себе, від усієї нашої фан-спільноти української. Ну, типу, це було вау, це було щось. І я ще хочу сказати, що знову повторитися, я завжди це кажу, і ми завжди про це пишемо всюди, що це наша спільна перемога. Так. Спільна всіх нас. Це просто один спільної спільний родини. всесвітній фандом Måneskin. Оце наша була перемога. Окрім поправочка, да? Ну, я навіть за них не хочу згадувати. Я думаю, що люди просто не додумаються це прив'язати наші слова ще й до того болотняка. Ні, Але я на всяк випадок кажу. Мінусуємо. Да. За українські фан-клуби я точно пам'ятаю, що це були меловінатори, співака Меловіна, шанувальники, і я точно пам'ятаю, що це було Додо Фемелі. Наді Дорофєєвої фан-клуб. Теж шанувальники фандом, не знаю. Шанувальники. Це були оці люди. А більше ніхто. Так. Там більше було хейту. Більше було гучних слів, що ми не заслуговуємо на цю перемогу, що ми не представляємо українського артиста. Але, камон. Але, якщо ви хочете почути думку по цьому приводу, переходьте в посилання, там буде випуск на Льошу Донцова, де він як крієйтор свою експертну Музвар, думку з цього висловив приводу. свою думку з цього приводу. Тож, отак. Інтриги трошечки, хто ще не бачив. Переходьте. Ми відповіли на ваше запитання? Дякую. Да. Прокашляйтесь. Задавайте далі. Попийте водички. А можете не водичкою сполоснути. Чимось іншим. Прополоскать горло. Да. Та давай вже Подалі. питання. Від імені команди скажіть, що ви відчули, коли одержали жадану перемогу? Ця історія, це просто пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Тут не запікать. Ти пам'ятаєш ці емоції? Я пам'ятаю ці емоції, це якісь шалені були емоції. У мене відчуття, що це було вчора. Ну, реально, це наче було вчора. Ну, реально. Бо емоції були настільки скажені. Особисто у мене були емоції, знаєш, отак, типу, від I'm so excited, погнали, я так цього хочу, давай. Зранку прокинулись їсти, ні, не будемо, давайте вже скоріше фарбуємося, одягаємося і шуруємо, робити діло. До виснаження абсолютного. 7 годин зйомок. Я вже хотіла, та вже назвіть хоч когось. Я пам'ятаю це. Мені вже все одно, хто там переможе, давайте когось. І потім, коли Тарабарова назвала нас, я така, пересете. Вау. Це що, реально ми? А я? Я ругалась благим матом. І дивлячись на свого директора, яка зависла. Вона зависла. Все, збій в матриці, таракани ступор зловили в голові, все, конець. Я реально сиділа тормошила. Всі навколо, всі представники нашої команди навколо скачуть. Там наша підтримка, Наталочка з цим банером верещить. І, і ми пішли на сцену. Це були емоції радості, захоплення, нерозуміння, що взагалі сталося зараз. Реально ми. Я не повірила, що реально, це реально ми. З першого разу. Я пам'ятаю свої емоції. Я пам'ятаю, що я аналогічно. Ми були такі заряжені на початку, ми було просто в нас, знаєш, бурліло, ми такі, все, зараз увірвемося і рознесемо всіх.
7 година зйомок, і ми просто, я сиджу, і я така, будь ласка, просто назвіть, і ми почуємо, і ми просто підемо додому. Бо вже нема Я нічого. хочу їстеньки і спатоньки. Да, я хочу, як казала легенда, я хочу їстеньки і спатеньки, я хочу. Просто от я пам'ятаю це, як воно було, знаєш, і воно просто от реально в один момент змінилося. Отако я чую, і у мене я реально зависла. Терор. Я просто сиджу, я дивлюся в одну точку, і я бачу, що в мене отут по боках просто підскакуєте ви, і я така, да? І я встаю і розумію, що треба, да, і у мене все, я дивлюся на вас, хто плаче, хто просто там, Даша, трьохетажним валить. Я думаю, дай Боже, щоб це не записали камери, щоб це звук не записав, бо це буде потім в ефірі, жесть. І, просто воно змінилося отак от, по щелчку, змінилося на емоції, знову натхнення. Знову мені в той момент, мені хотілося, я не думала про те, що я скажу на сцені. Я не думала про те, що от прямо зараз ми вийдемо, нас чекає Олечка Цибульська, Мирошниченко. Так. Вони чекають нас на сцені для того, щоб зараз щось сказати. І я не думаю про те, що я хочу сказати і що потрібно сказати. Я просто стою, і я розумію, що я хочу робити щось нове. Я хочу знову робити якісь нові проекти для того, щоб це була наша не остання перемога. Перша. Тільки перша. Щоб це був такий класний початок, тому що ми взяли її з першого разу. Ми перший раз були номіновані. Але ж ти розумієш, що цього року нас можуть номінувати, і нам не можна ударити в грязь лицом. Ми маємо, Ти хочеш не дати нікому шанс і взяти нагороду другий раз? Ні, тільки перший. Провокативне питання. Так, тільки перший, тільки вперед. Я не звикла програвати. Це те, про що казав Донцов, коли він сказав, що приходять і беруть, показують не тільки свою боротьбу, а й любов до артиста. От нас це все отак. Вкупі. Тож саме тому в нас все так класно і виходить. Чітко. Чітко. Отак от. Це Все, ви дали відповіді на всі питання, розклали все по поличках. я нас вітаю з тобою. Я тебе вітаю. Поаплодуйте нам, будь ласка. Дякую. Що, жіночка моя, як тобі сьогоднішня наша розмова? Наговорили ми з тобою? Наговорили? Відмінять нас, походу. Собираємо чемодани. Слухай, хейт – це теж добре. І, я не вважаю, що є щось погане в хейті. Якщо тебе всі люблять, тоді ти або помер, або закінчив все, що ти міг зробити. Отак от. Цитата дня. Запам'ятайте, цитата життя. Ми не $100 купюра, щоб всім подобатися. Тому ми були максимально чесними, максимально відкритими. Я особисто, я так кайфанула. Це просто фініш. Мені дуже сподобалося у тебе в гостях. Звикалич, прилечу, примчуся. та добре. Як не тут, так хоч там постою. Повернусь назад. Да, я повернусь. Із грязі в князі, знаєш, це Я сьогодні згодна. було. А далі назад, будь ласочка, по прописці. Дома у мами по прописці. Я у себе вдома по прописці. Да ти що? Я хочу тобі так само від себе сказати дякую за те, що ти не побоялася сьогодні з усієї команди сюди прийти, сісти в це крісло і поговорити на такі відверті теми, іноді провокаційні, іноді такі особисті, навіть можна назвати їх інтимні. Це знову ж таки показує, що в нас команда з силою духу,
з відвертістю, з правдою в серці. От, я можу закінчити так. Ти ж пам'ятаєш, да, що в нас ми даруємо подаруночки? І мені достанеться. Але мені таке враження, що мене буде чекати, ну, прям подаруночок такий, знаєш, хардкор. Або щось дуже, ну, ку-ку. Ку-ку? Ти знаєш нас на 100%. Все, що потрібно, от я просто хочу сказати, все, що потрібно нашій команді, я завжди кажу, це запастися бажанням і нервами. Тож, запасайся бажаннями, а нервів, будь ласка, вам допоможе Валеріана. Дякую, Валеріана, зв'яжіться з нами. У нас стільки могло б бути рекламних інтеграцій. Ти розумієш? Зв'яжіться, Валеріана, аптека, Нова пошта, хто там ще? Кому я ще передавала привіт сьогодні? Я одну пластинку відправлю чуваку з Нової пошти, якого я задовбала. Смертна просто. Хай теж поправить собі нерви. Дякую величезне, що запросила. Дякую за подарунок. Я приймаю, знаєш, мої нерви, вони не залізні. І наостаночок, як правило. Я або буду пити оце, або буду пити. Я сподіваюся, це не було, як правило, я хотіла сказати, як правило, як скажу правило, останнє. Я буду пити. Я хотіла, щоб ти сказала нашим глядачам, щось наостаночок, щось побажала, щось сказала. От сюди, в камеру, в свою. Окей. В свою особисту. Любі наші підписники, я зараз як президент вам дам натхнення в ваші вушка. Я хочу вам побажати бути завжди натхненним, завжди бути на хвилі, на своїй хвилі. Ніколи не соромтеся бути собою, бути не такими, як всі. Типу, шаблонних людей ніхто не любить. Будьте класними, будьте з нами. Будьте з Cool Kids Podcast, ми теж класні. І бережіть себе в наш час, це дуже важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і не забудьте підписатися на канал Cool Kids Podcast і на всі наші соцмережі, там посиланнячка будуть. Все, дякую всім, хто дивився. Величезне дякую. Відібрала мій хліб, да? Ну, добре, тобі сьогодні можна. Я не буду тебе сварити. Слухай, ти тільки що сказала, що відправиш мене знову туди, то я думаю, все, з фінальним акордом я тобі дам. В житті. Добренько. Але я тебе настільки люблю, що я тобі пробачу все. Ти ж знаєш, що я тебе теж люблю. Обмінялася трошечки, і я теж наостанок хочу сказати, що я вдячна кожному, хто пише нам приємні слова, пише нам, наскільки для них це стало новим якимось теж натхненням, тому що люди пишуть про те, що, дивлячись наш подкаст, вони або змінюють свої світогляди, або вони впевнюються в тому, що їх світогляди правильні, або в правильному напрямці. Це дуже круто. Тому любіть Måneskin, любіть Україну, як любіть сонце один любить. одного. Любіть один одного. Підписуйтеся на наш канал, ставте колокольчики, лайки і популяризуйте Måneskin, популяризуйте українське. Ми вас всіх любимо, всіх обіймаємо і до нових зустрічей.